І ми продовжуємо обговорення політичного тижня тепер із Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, добрий вечір, дякую, що завітав. Добрий вечір. Ну, як ви оцінюєте намагання колишньої коаліції продовжити існування цієї Верховної Ради? Саме цього ж вони сьогодні добивалися. І можуть справді депутати залишитися на своїх місцях до осені? Ну, я дуже сподіваюся, що парламент буде розпущений в ближайше час, тому що парламент, який пользується довірям аж 4% граждан Украины, не способен решать задачи, которые стоят перед ним. И настоять на требования всех наших украинцев, это отправить в отставку всю сегодняшнюю власть, начиная от президента, слава богу, это закончилось, и завершая парламентом и правительством. Поэтому я надеюсь, что он будет распущен, потому что вот эти конвульсии политические, которые мы наблюдаем, там какие-то юридические зацепки, они на самом деле несущественны, потому что есть настоять на требования людей уйти им в отставку. Яким має бути це рішення? За буквою, за духом закону, чи воно може бути політичним? Ну, во-первых, у нас є юридична база для того, щоб парламент був відставлений. Це рішення окружного суду о том, що коаліції нет уже давно. А второе – це требування людей. Я вважаю, що ми повинні вважатися з цим. І то, що коли наша політична сила виступила з ініціативою взагалі саморозпуститися, це було приблизно рік назад, понятно, что парламентарии другие не поддержали, потому что все привыкли к должностям, но уже тогда было тут ясно... За несколько месяцев борются, а вы взагалі більше року хотели на красный. Ну, знаете, тогда уже было ясно, что терпеть не могут люди этот парламент. Он не способен решать вопросы, которые нужно решать. Он живет отдельно от страны жизнью. І тому він має бути уйти на свалку історії. Як ви вважаєте, ну хоча б під тиском розпуску, хоча б з інстинкту самозбереження, цей парламент може налагодити співпрацю з новим президентом чи ні? Ну, принаймні, не заважати йому проводити свої, там, свої кадрові призначення, перші законодавчі ініціативи. Чи все ж таки? Ну, прежде, чим він буде розійдеться, він обов'язаний це зробити, тому що должна быть ответственность перед людьми. Вообще-то у нас парламентская президентская республика, и парламент вообще-то главный в стране, и он несет ответственность за судьбу страны, поэтому он обязан помочь новому президенту осуществить кадровое назначение, как минимум. Понятно, что какие-либо серьезные законы он не способен уже принимать, но хотя бы кадр он должен сделать, назначить. Но если говорить про ответственность перед суспільством, суспільству уже давно обещают выборчую реформу. Як ви вважаєте, оцей склад парламенту, якщо ну, доживе він до осені, так, гіпотетично, чи зможе він змінити виборчу систему, чи скасують нарешті ту мажоритарку, яку дуже багато хто називає розплідником політичної корупції, нічим більше? Це правда. Мажоритарка в нинішньому виді, з учетом тотального обнищання людей, вона превратилась в банальну скупку голосів. Причому це не вина людей, вони вынуждені продавати свої голоси. Їх до цього довела сьогоднішня власть. И, конечно, она должна быть уже упразднена, поскольку это прямой путь политической коррупции. Потому что мажоритарщик, который скупил голоса, избрался, он потом приходит в парламент, прибивается к власти, чтобы получить какую-то программу или льготы, и отбить, говоря бытовым языком, те деньги, которые он потратил на выбор. И это все вот замкнутый круг коррупции, который надо разрывать. Я убежден, что парламент в сегодняшнем виде, он не способен принять этот закон. Причем, что парадокс в том, что закон вообще-то авторство действующего спикера парламента. И на публичные там, призывы его принять, внести в зал, он отвечал, что там много поправок. А на самом деле причина в другом. Причина в том, что уходящий президент Порошенко, он был против этого закона, он рассчитывал переизбраться на новый срок и за счет мажоритарщиков собрать себе большую фракцию, ну, собственно, так, как он сделал в первый раз. І от це була головна причина, чому цей закон не прийняв. Це як в той приказці, знаєте, обіцяти одружитися, ще не означає одружитися. Так, напевно, і тут. Найближчим часом реально переглянути найбільш суперечливі закони, які були прийняті за останні роки. Як ви вважаєте, ну, варто очікувати такої ревізії? Це обов'язково повинно бути, тому що люди оскорблені цілим рядом законів, особливо, які стосуються ідеології, так называемой декоммунизации, которая на самом деле превратилась просто в охоту за ведьм, охоту на ведьм. И вот эти все вещи, они должны быть пересмотрены. И я хочу сказать, что наша политическая сила, невзирая там, от действий нового президента, она будет в первую очередь бороться против
закона о запрете русского языка. И мы подготовили обращение в Конституционный суд. Там по переходным положениям этот закон вступает в силу через 2 месяца. Так вот, через 2 месяца мы пойдем в суд с тем, чтобы этот закон, карательный закон, был отменен. И еще есть ряд законов, которые находятся, иски по которым находятся в Конституционном суде. И мы будем бороться за отмену. В том числе и закон о люстрации, который оскорбил и унизил тысячи граждан. Люди принижені ще, знаєте, чим? Тарифами, цінами, соціальними виплатами. Цих рішень варто очікувати у найближчий час, адже новообраний президент, як би він це не обіцяв, і він, напевно, бачить, що це зараз один із основних запитів суспільства, але все ж таки він не зможе цього зробити одноосібно, без контрольованої виконавчої влади. Однозначно, це придеться робити, тому що очікування людей дуже великі, і коли була, так сказати, політична пощечина всей власти, и президенту уходящему, и парламенту, и правительству от народа Украины, то, естественно, народ Украины ждет, что его чаяния будут решены. И поэтому я считаю, что не так много времени у нового президента для того, чтобы принимать решения, которые ждут люди. И те решения, которые касаются мира на Востоке, те решения, которые касаются социальной поддержки, они, безусловно, будут поддержаны всеми, в том числе и нашей политической силы, потому что это требования людей. Ну так, ми щойно про це і говорили. Це дійсно перші питання очікувань суспільства під час останніх соціологічних опитувань. Дякую вам за цю розмову. Юрій Бунко, засновник опозиційної платформи «За життя», був моїм гостем.